моя справа як депутата яка? Дзьобати, виступати на сесії, писати листи, вимагати, тому що цього вимагає народ. Олег Ярославович. Олег, я перепрошую, я ж приїхав до вас. Ви не думайте, ви мені сказали, все записано і все буде зворотньо. Тим більше, що ви не одні таке говорите. Народ зазвичай ті самі питання піднімає, бо це є проблема. Прошу. Олег Ярославович, хотілося б мені 79. І не мені одному. Хотілося б пожити в країні, якій можна гордитися було. Але те, що ми живемо в такій країні, скільки годин. І ще є споживання. Інформаційний простір. Я відключив російське телевізіння 20 років назад. Рідко його було дивитися. Я прошу, інформаційний простір должен бути нашим і морально-нравственно контролюємим. Щоб не рідко його було дивитися, тому що можна зробити наш потворним. Є ще у мене пожелання. Армія повинна бути не контрактною, не найомною, а патріотичною. Для цього потрібно призивати всіх юношей і навіть дівчат служити в армії. Воспитувати всіх патріотів. Ще є пожелання олігархам і тим, які мають определенний капітал, не допускать парламент і їх клерку, може, навіть в обласні парламенти, в исполнительні комітети. І навіть їхніх клерків, якщо є підозрення, що вони будуть відстоювати їхні інтереси. Дальше у мене пожелання. Корупція. Ви сказали, що пожалуйтесь, і я зроблю все. Надо зробити такий закон, щоб любой человек без чьей-либо помощи мог бороться с коррупционером. А если ему надо шукать помощников, то это уже плохо. И последний у меня вопрос. Сепаратизм – это борьба криминального капитала за свои интересы. Надо получше разъяснять, буквальным образом по радио и телевидению, что это такое. И если можете ответить, партия регионов состояла из депутатов криминального, у которых был сформирован капитал криминальный. Сколько его процентов от общего частного капитала было у партии регионов? До втечи Януковича и после втечи Януковича. Знаєте, я вам хочу сказати, я просто захоплююся сьогодні політичною зрілістю і освітою української нації. Я серйозно вам кажу. От як би ви не сміялися, але чоловік задав 5 дуже важливих питань. Дозвольте, я відповім. Наша програма внести питання захисту національного інформаційного простору до компетенції РНБО для протидії інформаційній окупації України. Створити громадське радіо та телебачення, конкурентно спроможну українську кіноіндустрію. Позбавляти ліцензій ті засоби масової інформації, які порушують мовне законодавство, принижують національну гідність українців, поширюють дезінформацію або здійснюють антиукраїнську пропаганду. Зобов'язати всі засоби масової інформації громадян інформувати про своїх власників для преси в кожному номері, для телебачення, радіо в щоденному ефірі, щоб ви знали, хто є власник газети і телебачення, щоб знали, хто вас зумбує. Збільшити ввізне мито на іноземну поліграфічну аудіо- та відеопродукцію, запровадити податок на ретрансляцію іноземних радіо- та телевізійних програмних продуктів, тиражування та прокат музичної кінопродукції. Спрямувати отримані кошти на розвиток національного інформаційного простору. Спрямувати кошт кожну 6 гривню з прибутку від прокату іноземної кінопродукції на розвиток вітчизняної кіноіндустрії. Встановити оподаткування на рекламу, яку транслюють під час показів фільмів іноземного виробництва на користь національного кіно. Збільшити обов'язкові квоти ефірного часу
на радіо та телебаченні і екранного часу в кінопрокаті для виробленого в Україні україномовного аудіовізуального продукту і гарантувати його рівномірну присутність в ефірі впродовж доби. Запровадити жорстку кримінальну відповідальність за недотримання цих вимог. Оце є наша позиція щодо інформаційного простору. Друге. Ви правильно сказали про клерків і олігархів, які попадають в парламент. А я би розшифрував, хто в нас в парламент попадає? Не просто клерки. Коханки, водії, масажистки, кухарки, охоронці. Іде собі олігарх. Платить гроші за місце в списку не тільки для себе, а й для супроводжуючого його персоналу. І відповідно ми отримуємо такий низькоякісний парламент. Отже, я ж вам розказував, пропорційна система за відкритими списками. Коли ви голосуєте не просто за партію, а буде прізвище по конкретно вашому окрузі, тоді це унеможливить попадання отих всіх клерків олігарха в парламент. Навіть якщо олігарх партії заплатить гроші, що вони його висунуть, але ви тоді, як хто знає? Всі все знають. Всі все знають. Хто є хто, і знаєте, народ, тим більше ми зараз живемо в еру інтернету, тут на кнопочку натисну і все про всіх відомо. Хто він, чим він, де він і як він. Тому оце, власне, є запобіжник для того питання. Це закон про пропорційну систему за відкритими списками. Боротьба з корупцією кожного на місцях. То саме теж я вам говорив. Це є право відкликання. Ви критикуєте міського голову, щось не так, ну то як у вас би було таке право, ви б вже давним-давно це зробили. І якби місцева влада знала, що у вас є таке право, вона б звітувалася раніше. Розумієте? Тобто ви бачите, є корупція, ви збираєтеся і створюєте проблему для влади. Влада тоді мусить реагувати. Другий момент. Другий момент. Абсолютно вірна позиція. Я просто вже, коли розказував про ту ситуацію, не розшифровував, бо розказувати можна багато. Але насправді, чоловік абсолютно правий. Сепаратизм сьогодні в Донецькій, Луганській області фінансується не тільки Москвою. Є три джерела фінансування. Це Москва, Януковича сім'я і місцеві олігархи. Вони підкормлюють тих сепаратистів, абсолютно вірно ви сказали. З якою метою? Вони шантажують сьогодні київську владу і вимагають для себе якихось бізнес-преференцій, якогось, знаєте, можливості роздерибанювати бюджет, навіть посади вони просять за те, що припинять фінансувати сепаратистів. Ви абсолютно праві. І тому боротьба проти олігархів, заставити олігархів поділитися і вставити їх, як то кажуть, в нішу, в норму, закон українського. Це є одне зараз основних завдань. Дуже вам дякую за правильне формулювання і озвучення тої тези. І ви абсолютно вірно говорите. Людям треба відкривати очі. Це стосується тої ж репліки, яку ось пані в четвертому ряді сказала про те, що чому в Донецьку голосують. Мало того, що голосують, бо не знають, так нам зараз треба вести активну інформаційну кампанію, щоб відкривати людям очі. Щоб їм пояснювати, що ж є насправді, зокрема на сході України. А тепер на рахунок дуже болючого питання. Того, що нам всім хочеться включити телевізор і пишатися нашою армією, нашою міліцією і нашими перемогами. Щойно мені принесли записку. Я хочу вам задати вопрос такий. Я перепрошую. Я перепрошую. Щойно мені принесли записку. Слов'янську. Іде бій, загинули два наших пілота, збитий вертольот. Це пілоти з Бродівської бригади, щойно вони загинули. Давайте ми вшануємо їхню пам'ять і пам'ять всіх офіцерів, міліціонерів, які гинули за нашу з вами свободу, хвилиною мовчання. Дякую, хай з Богом спочивають. Будь ласка. У мене
А я перепрошую, може дідусь стоїть, йому тяжко, ну послухайте, тяжко людині стояти, будь ласка. Я кажу коротко. Давайте. Когда сили перестали це повышати, потому что дійшло до того, я моїй двойні первої групи, сьогодні пішов лікарство получати, то 10% була мені скидка, зараз вже нету. Тепер, я Київ дуже хорошо знаю, я був советским міністром, тепер в руку не зайдеш, так зараз, якщо треба жалуватися, треба вийти з цих сторон Майдану, я Київ знаю хорошо. Вот. Тепер що? Когда цей Майдан ви очистите? Зачем там это стоїть армія у вас? Дякую за ваше запитання, батько. Сідайте, будь ласка, я відповім. Перше. Тому що Майдан – це сама вулиця Хрещатик, центральна вулиця. Я Київ не 50%, так. Тому що кожен год там санаторій. Ясно. От. Тепер. Я абсолютно. Я ще одне діло. Давайте. Прекратіться в кінець, в кінці вбивати свій собственний народ. Уже підключили армію. Куди це годиться? Я про... 95 років, я скільки прожив цих влад всяких, ну такої ще не віддав. Дякую, дякую за ваше запитання. Я хочу народ стріляти. Дякую за ваше запитання. Я тут валюшок один пілот погиб, один чорт. От щойно ми вшанували хвилиною мовчання двох пілотів, і за інформацією Міністерства оборони їх було збито професійними найомниками. То коли знищуються терористи, професійні найомники, це не народ. І власне, ну батько, сідайте, ви вже задали три питання, я відповім. Будь ласка, сідайте, вам тяжко стояти. Олег Ярославович. Ну, я ж три питання маю відповісти, ну прошу пане. Отже, відповідаю на ваше запитання. Вбивають зараз наші військовики не власний народ, а терористів і бандитів. І ви, напевно, знаєте, що коли опізнали трупи тих сепаратистів, виявилося, частина з них – громадяни Російської Федерації. Частина з них – це кримінальні елементи, які були спеціально виписані з тюрем. Це не народ, товариство. Це є терористи, бандити, яких треба ліквідовувати. І не треба жаліти за ними. І, до речі, коли ми на закритому засіданні парламенту викликали силовиків, і тоді ми, депутати, їх пісочили, вимагали рішучої антитерористичної операції, то силовики наші сказали, вибачте, будь ласка, коли це терористи, да, можна стріляти, а коли вони ставлять перед собою дітей, кажуть, ми стріляти не будемо. Тобто свій народ ніхто стріляти не збирається. От вам і відповідь на запитання, чому так затягувалася антитерористична операція. Тепер щодо Майдану. Так, я з вами погоджуюся. Тобто зараз є деякі групи людей, які кажуть, що нам треба стояти на Майдані. Чого ти стоїш на Майдані? Бери автомат, іди туди воюй. Записуйся в міліцію, записуйся в Національну гвардію. Я вам можу сказати, ні одного свободівця там вже немає. Тобто, коли треба було на Майдані, свободівці там були постійно. Нас кожен день за три місяці було від 3 до 5 тисяч свободівців цілої України на Майдані. Ми тримали Майдани і активісти були по всіх регіонах України. Зараз там свободівців немає. Перше запитання щодо ціни на ліки. Так, є величезна проблема. Сьогодні хочу вас проінформувати, в Україні існує 14 тисяч найменувань різних лікарств. Причому більшість з них, 2/3, вони є іноземного виробництва. На превеликий жаль, проблема підняття цін на ліки полягає в тому, що перше, підняті ціни на пальне. Але що треба зробити, я вам говорив, енергетичну безпеку треба зробити. І я вам сказав, якими кроками. Друге. Те, що спекуляції на міжбанківській біржі були, перед святами, пам'ятаєте, гривня, долар почали скакати до гори. Щоб ви розуміли, на тому просто тупо заробили, як виявилося, 14 банків. Національний банк України зробив аналіз, і з'ясувалося, що саме завдяки тим спекуляціям на міжбанківській біржі. В результаті в тих 14 банків була забрана ліцензія, а Генеральна прокуратура відкрила кримінальні справи проти тих 14 банків. В основному це банки родини Януковича. Вони всі будуть... Послухайте, ні, не осталися, не осталися. Ще почекайте, не осталися. Не осталися, але я вам пояснюю, в чому пішли скачок. Далі, наступний момент. Підняття цін на ліки спричинено діями суб'єктів оцього медичного ринку, які спрямовані на максималізацію свого прибутку.
Тобто ті, які продають ліки в аптеці, вони скористалися тою ситуацією і якби підняли ціни, і зараз не хочуть їх опускати. Тому проти них так само сьогодні відкривають кримінальні справи, і антимонопольний комітет зобов'язаний зараз, а ми тиснемо на антимонопольний комітет, щоб він вирішив питання ціноутворення. І ще одне. Моя позиція наступна. Мусить бути, як в багатьох країнах світу, компенсація певної частини вартості ліків за рахунок держави. Так є в багатьох країнах світу. У нас, на превеликий жаль, цього немає. Але так мусить бути. Крім того, була ще одна ситуація. Коли підняли ПДВ, тобто податок на ліки, на 20% на митниці, і тоді ті фірми, які завозять ліки і медичні матеріали за кордоном, вони майже місяць часу тримали фури на митниці, і вони їх не пропускали в Україну, тому що вони не хотіли платити 20% цього податку на митниці, бо ці фірми аптекам дають ліки за 7% податку, розумієте? І тому в них виходило мінус 13% податку. Коли наш депутат, свободівець Олег Гелевей, таки дотиснув відповідний законопроект зміни в парламенті, і за нього проголосували, 7% повернули, і тоді вже фури запустили, і вони, скажімо, отримали можливість привезти матеріали і ліки сюди назад в Україну. Але моє бачення зараз, для того, щоб нормалізувати ціну на ліки, треба взагалі навіть скасувати тих 7%. На сьогоднішній день це буде правильна позиція для того, щоб були соціальні, хоча б трошки справедливі ціни на ліки. Прошу, пане. Вибачте, будь ласка, нас, але нас в Знам'янці зараз чекає такий самий зал. Тому, будь ласка, останнє запитання ще, пан Зелень. Я панові обіцяв. Олег Ярославович, так. Я 28 числа приїхав до Білого. Вертольоти баражирують над кордоном. Своїми власними очами я бачив, ну, мінімум дві ескалії вертольотів, якщо знаєте, хто Білого, то це, як ми йдемо на Україну. Знаю, знаю. Знаєте, з правої сторони. Великі розгорнуті майданчики військових. Це однозначно. Там всі впевнені, що вони зайдуть. І не треба демонструвати ілюзії, вони роблять все, щоб 25 числа вибори в нас не сталося. І до цього питання. Мало хто уявляє, бо ми тут живемо в центрі України, вони до нас не скоро дойдуть. Дойдуть. В Харкові теж так думали. Старший син зараз привіз онука сюди, тому що самі своїми силами почали робити опір. Був оголошений набір в батальйони «Слободжанщина», в батальйон «Харків». Не приймають офіцери запасу. Більше 200 чоловік покидали роботи, люди хочуть йти в органи, либо куди, щоб захищати свій край. Їх не беруть, відсікають. Зараз більше вже сотні чоловік, у них в Харкові організована самооборона. Вони ще не назву нічого, вони гуртуються, почали, коли місцева влада все їх відсікає, у них нема нічого. От вас, зразу конкретно. Я вас прошу, дайте координати або список тих людей, я спробую забезпечити їхній прийом в цьому. Олег Павлович, по інтернету вони вийдуть. Ми прізвище Батюшов, вони вийдуть. І друге, це немаловажне питання. Вони вийдуть, чим будемо чинити опір? Є якийсь розгляд питання через воєнкомати, щоб озброювати людей? Ну, у мене є там карамельбук на пару пострілів. Ну, я розумію, що я більше, ніж 4 лимонки не кину, але їх тисяч. Ну, тільки де їх взяти? Прошу, пане. Коли я зайшов сюди в цей зал, приблизно хвилин 15 я про це розказував. О, записуйтеся. Але ви видамо вам парабелу. І Україна, і нехай Росія, всі миротворці з'їдуться в Таї і Донецьк. Усі миротворці. Послухайте, контролювали ви всі до ситуації. Ну, ви думаєте, ми не зверталися? Зверталися і не раз. Ніхто не збирається гинути тут, в Україні, за якийсь невідомий нікому Крим. Розумієте? Щоб ми собі тут ілюзій не робили. Це навпаки, ми ж вам про це говорили. Нам дали гарантії, зброю забрали. Ми тепер кажемо, реалізовуйте ті гарантії. Вони кажуть, ми не хочемо проводити тут сухопутну операцію. От і все. Тому ми, правильно чоловік сказав, нам треба на себе в першу чергу надіятися. З другого боку,
Вони нам закидують, каже, ну так ви перше самі трохи повоюєте, а потім вже може ми подумаємо. Ну так є. Так є. Прошу. Олеже Ярославовичу, дякую за те, що приїхали в наше місто. Дякую. Мене як юриста цікавить таке питання. От зараз йде розробка так нової конституції. Скажіть, будь ласка, яка буде роль все-таки прокуратури? Чи залишиться за нею загальний нагляд? Як планується? Яке буде компромісне рішення? Чи там буде тільки дотримання законодавства? Ну це я розумію тезово. І чи взагалі потрібен нам конституційний суд з урахуванням тих одіозних рішень, які були? Чи можливо скасувати цю структуру і передати до Верховного суду? Однозначно, не те, що можливо треба. Судова гілка влади, я просто детально не розказав, але приблизно так. Місцевих суддів обираємо на 5 років. Місцеві судді поміж собою обирають апеляційних суддів на 7 років. З'їзд суддів України обирає Верховний суд і голову Верховного суду. Конституційний суд як інституція скасовується, ліквідовується. Повноваження Конституційного суду, яким є тлумачення Конституції, може акуратно виконувати Верховний суд. Бо Конституційний суд був потрібен Януковичу, щоб оправдовувати, по-перше, його злочинні рішення, те, що він поміняв свої повноваження з Конституції 4 на Конституцію 96-го року і таке інше. Щодо прокуратури, є величезна дискусія. Я вам скажу, яка є моя позиція і позиція свободи. Ми то взагалі за президентську республіку як форму правління. Ми за те, щоб президент одночасно був главою уряду. А представники президента на місцях були не обласні районні адміністрації, я вже вам казав, ми за їхню ліквідацію і передачу повноважень виконкому. А представник президента на місцях має бути, за нашим баченням, прокурор. І його повноваження має бути догляд за дотриманням законності на вірені йому території. Ну, типу того. Оце наша позиція. Немає, чи там хтось каже, префект, хтось там. От ми вважаємо, що прокурори – це є представники президента на місцях. Тобто, дивіться, коли ми передаємо багато повноважень місцевим громадам, нам треба унеможливити сепаратизм. Розумієте? Бо може таке статися, що при слабкому центрі місцеві громади, тобто, зокрема, на Східній Україні, вони почнуть зараз, хто там захоче, почнуть собі від'єднуватися. Тому нам треба, передаючи бюджетно-фінансові повноваження, ми маємо зберегти сильну президентську владу. І, власне, при сильній президентській владі сильні регіони, сильні місцеві громади. А сильна президентська влада – це, власне, отака структура, що президент, він є глава виконавчої влади, і його представники в регіонах – це є прокурори, завданням яких слідкувати за дотриманням законності. Дякую. У тупіковому становищі знаходяться люди, які потребують медичної допомоги. Платні всі аналізи, все обстеження платне, флюорографія, рентгени. І все це добровільно примусово, поки людина пройде обстеження, це 2-3 сотні гривень виливається. І не лишається пенсіонеру там чи з малою зарплатою людині, вже не лишається грошей на лікування. Ліжко, місце стаціонарні теж платне. Хай би була там якась би скринька при вході чи виході з лікарні, люди би по змозі могли би вкидати туди. Ми не проти, але коли можемо. Стоматологія пенсіонерам теж недоступна. Що тут можна зробити? Страхова, обов'язкова медична, тобто страхова медицина, обов'язкове медичне страхування, соціальне. Притому перша медична допомога надається безоплатно за рахунок медичного фонду. Оце є єдиний вихід. Лікарі, в свою чергу, повинні отримати тарифікаційну сітку оплати своєї праці. То, чого нема, це буде, до речі, дуже ефективний крок щодо боротьби з корупцією. Лікар зробив якусь дію, він за це має отримати гроші. Нестабільну зарплату. Медсестра зробила заштрих, вона за це отримує відповідну винагороду. Нестабільна заробітна плата. Врятував життя людини, відповідна, скажімо, там премія чи заробітна плата. А загалом це є страхова медицина. Прошу. Шановний Олег Ярославович. Якщо можна, останнє запитання, добре? Ваше бачення святкування чи не святкування свята перемоги 9 травня 2014 року на Україні. Хотілося б бачити, з ким живу в одному місці.
Я вам скажу, давайте зробимо так, як в Європі. 8 травня – день жалоби за всіма полеглими в Другій світовій війні. Підемо до церкви, поставимо свічку і згадаємо всіх вбитих, незалежно від того, чи в армії служив, чи це було цивільне населення. І мені здається, це є правильно, тому що це радянська традиція, ну як? Взагалі, кінець війни вшановує пам'ять жертв всюди в світі. А тут побіда. Ну, звісно, що кожен може робити так, як йому це подобається. Але, як на мене, найкраще це зробити, прийшовши в церкві, помолившись за тих людей і поставивши свій. Ви відмінятимете це свято офіційно? Ну, до 9 травня ніхто, ви кажете, коли стали ти президентом? 14-й рік. На референдум винесемо питання. Шановне товариство, я хочу вам дуже подякувати за вашу зустріч, за ту енергію, за ваші запитання. Ви чудова громада. І мені дуже приємно було ще раз до вас приїхати. Дякую вам. Слава Україні! Дозвольте завершити нашу зустріч виконанням українського національного слава.